Сьогодні можна привітати нас. Прийшли не перші сходинки у житті шкільному, і невдачі наші вже позаду. Згадаймо на хвильку наші недалекі події, коли до школи пташенята летіли. Хтось уже вмів читати, писати, а хтось просився тільки до мови. День за днем плинув час на полегливій праці, усі вже читають у першому класі, пишуть диктанти, списують вірші, від старшокласників нічим не гірші. Буяє природа, квітує земля, першокласників на свято посити пора. Забудьте, ясно. Вставай. А ви похнув. Вставайте так, як ви вирішите розказати. Гілі, гілі, гінділе, діти, діти, добрий день. Діти, діти, вам наказ не спізнитись в перший клас. На весняній видноколі зайнялась зоря. Свято школі, свято школі, свято гухаря. Десять кормів багато, нами скакали даря, а під ними наше свято, щаби вання гухаря. День вітання і прощання, свято перших букварів, перша сходинка тростання для маленьких школярів. Люди, ось і мами, і тата, наш букварикове свято. Добре, що прийшли до нас, ми у гості перший клас. Усіх гостей вітаємо, і дуже вам радіє. Усіх ви букви знають, книжки читати вміє. І крім багато радісних, печальних, товстих, тонких, барвистих, наче вже, але усім книжкам начальник. І звуть її всі просто «Буга!» Із нього сильне, горбасоке, це маленята, краще світі дар. І мова в ній легка, звуча, щиро, дівчачі душі гріє він. Буква! Буква! Спина по скорінку. Спина по буква. Так? По східцях. Так, по східцях. По скорінках, по літю. По скорінках сміється. І от привіт. І от нарешті подивіться у мудрій світ, скажіть, куди сміти. Летіся починається. Летіся починається, бо закинь кліп, спорніться там земля. І вчити все свою дорогу, бо це нам малого буквалялося. Ясне сонечко проміння, посилає щедру плату. Тому тепер знищиться сьогодні свято в нас. Букви стара, новий час, знаєм їх від А до Я. І сторінну школу там і прочитали букваря. Діти, внуки, добрий день, ради вам я дуже. Як почує один ділень, поспіши до вас я, друзі. Я веселий букварю, весело співаю, бо чотири свято нас весело лунає. Я щасливий букварю, я тому радію, що всі діти в першому класі вже читати вміють. Ти букварю колись сьогодні, найголовніший, кому ми будемо рапортувати? Про те, як навчитися писати і читати. Кому будемо рапортувати? Буква! Давай, тоді слухайте мене увагу. До здачі останнього урочистого рапорту букварикові стояти і струнко. Товариху букварику, на свято з тобою зібралися всі 8 учнів першого класу. Вчитель, батьки, дідусі і бабусі. Хоча в навчання в першому класі вивчимо 33 літери українського алфавіту, що допоможе нам і у майбутньому вивчати інші мови світу. Учимо на так окрем, недочитану, перечитану. Зачитану до дітей.
сім, десяток гумок, тридцять кузиків, сім, три гривні, 57 копійок. На території шкільного подвір'я розбито одну клумбу, 6 носів і 3 шибки під час перегляду. З важкими завданнями було мені 6 голів, регламент 4 сільця, 6 замків, профілях 7 замків, спортивних квадрат та курточка. Перший клас залетікав і не збирається збиратися на дочерні. Раптом ззади! Оце так навчив, оце так дожився, та ви разом з вашою вчителькою завжди директором, за таке не візьму до другого класу. Букварик, ви не журися, це ми навмисно придумали. І про це, і про шибки, і про носи, і про шибки, і про шибки, і про замки, щоб веселіше було. Так, це правда? Звичайно, а коли і правда, то тільки три, то зовсім небагато. Головна правда в тому, що я сам навчив писати і читати. Хіба цього мало, то смішнись. Чи кружкові, чи зручні. У книзі в житті страх, я приїхав на п'ять. Чать у школі, чать у школі, чать у школі. То давати дивись, менше себе ворони. Чать у школі, чать у школі, чать у школі. То давати дивись, менше себе ворони. Чать у школі, чать у школі, чать у школі. Дві п'яти війняти два, по складах читай слова. Чать у школі, чать у школі, чать у школі. Міни книжку береті, буде чернені брати. Чать у школі, чать у школі, чать у школі. Міни книжку береті, буде чернені брати. Чать у школі, чать у школі, чать у школі. Розлікували про чаття, і суддей веселе згадуйте. А нам суддей не треба, а ось веселе, будь ласка. Ми для тебе по парку приготували і проведемо веселий урок. Фора, Я! Чекай.
у вас збирає потім на середу, а Гілевич збирає на четвер. Ось книжки перед вами, ось зошити, складіть її портфелики. Головка, зубки, все, кому треба, розвиніть портфелики, приготувалися, зошити на столі все. Тому зошити книжки і приготувалися. 3, 4, почали. Швиденько. Ти читай, що всі письмо і фізкультура. Все слово. Yes. Правильно. Сідай. Yes. Потім перевіряємо. Фізкультура, ОБЖ. Де основи здоров'я? Все. Ні. А в тебе що? Читання, письмо, математика не треба, я і Україна не треба, основи здоров'я, ти забувся. Yeah. І ти неважно збирав свій портфель. Так, ну ще один. Помилися! Ні. Ще один. Я. І ти, Саша, ще хто йде? Саша, йди на Саша. Так, вставай. На Саша збирає на понеділок, а Саша збирає на п'ятницю. Читайте зараз розпочатки. Ну так, ще де Так, уважно слухайте,
питання. Хочем лише восьмий рік. Він долає першу світі, книга мудрості і буква. Ви його впізнали, і, звичайно, це буква. Чому? Хай нас долає? Чи ми долаємо? Хто долає? Ми. Та як ви зветеся? Школярі. Школярі, так, школяр. Який звук ми чуємо після ми? Після ми які звуки? Я. Ой, а. А. А яку букву пишемо? Я. А. Школя. Ри. Школя. Я. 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 Вечері не був у школі в нас. А ну гадайте, хто? Оскерця тиша йде у клас, оскерця через гору. Може не спільнитись на урок, нам голос подає дзвінок. Дзвінок. Назвіть перший звук у слові дзвінок. Перший звук у слові дзвінок.
Я не спорю, но это у меня нет.
дуже. Через радість іду, я зійшли до вас іду. Я дитину прийшов, батьківщину захищала. І другу дорогу відбрала собі життя. Всі народи мотували, всі пісенці вищували. Бо до мене думали, хай багато, а не мені. А де я маю з вами заспати? Вісний місяць, вісний дні. Ні, чому такий лопатий? І знаєш, чому такий бухатий? Чого в чолі тримати літ? Чи справді вітер ця родина? Від чого запашна малина? Куди все рвати йшу? Про все малята розкажу. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки діти рахувати? Але то в мене знаєш, що зелено не гуляє. Щоб у вас розуміти, всі уроки треба знати. Дуже точно я наука, вчить мене лише на 5. Ще до нас на свято ж дети дозували цікаві загадки, спробуйте на них відповідати. Назвіть сусідів числа 200. Перший клас, назвіть сусідів числа 200. Давай, хто Вася перший? 9 і 7. 9 і 7, далі. Скільки десятків має число 20? 10. 10 і 10. Та скільки це десятків? 2. Десятків? 20. 2. 2 десятки. Я казав. Зараз чекаємо. В якій касті було семеро козенят? Вовки семеро козенят. Що там убив кришталевий черевичок? Хто там убив кришталевий черевичок? А? Хто за убив? За овочка. Попелюшка, правильно. Яка літера в українському алфавіті є за літерою Е? За літерою Е, яка є літера? Е. Е, так, після Е, яка є? Е. Є. Яка літера є? Є. А ми вчили ж алфавіт? Є. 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 Далі. Є. Скільки літер в українському алфавіті? Скільки літер ми вивчили? 33. 33, правильно. Чи пшена це кущ чи дерево? Кущ. Як називається наша держава? Україна. Україна, так. Так, нові підручники ще принесли нам чудову кущ. Щоб перевірити вашу увагу, Рад має назву. Це все я, це все я, це компанія моя. Зараз я вам буду читати питання, а ви якщо це ви, то ви кажете, це все я, це все я, це компанія моя. Якщо не ви, то ви кажете, це не я, це не я, це не компанія моя. Згода? Да. Приготувалися. Хто співає веселиться і роботи не боїться? Хто співає веселиться і роботи не боїться? Це все я, це компанія моя. Хто із вас хоч раз хворів через те, що зошит з'їв? Це не я. Хто із вас такий хороший, заснувати йде в калошах? Це не я. Хто із вас, скажіть лише, зарядку робить кожен день? Це компанія моя. Чи багато серед вас не вмивав, приходить в клас? Це компанія моя. Хто пройти ладинки в світу, щоб букварика зустріти? Це компанія моя. Так, молодці діти, добре справилися, гарно вчились. Букварик теж задоволений вати. Я вас прошу, не дивувати, вчити уроки день при дні і берегти книжки. Віднині найперші друзі вам за них. Спасибі скажу Богу всім, хто навчив любити дім, вулиці за мною, де ми живемо, все, що Україну ми звемо. Прощавай, букварику, наш найперший друже. Ми тобі, букварику, дякуємо дуже. Перший раз у перший клас, діти можуть зустріти нас сьогодні піти. Класно, що з небі така нам мертва.
Так, на цьому наше свято закінчилося. Я вам бажаю, діточки, бути завжди здоровими і щасливими, і добре навчатися в другому класі. І ще я хочу такі слова звернутися до наших батьків. І ще рівним теплом. За ночі ніщо не доспали, коли задачі вирішали, за рівність прикладів і вправ, і за малюнки з малювання тут кожен батько участь брав. Це перший крок, попереду ще 11 років. Отож, навчайтеся, батьки, і кожен день робіть уроки. Дякую за увагу і хочу ще, може, хто яке слово хоче сказати від батьків. У нас таке є по плану. Побажання, може, якісь ви хочете нам сказати. Не нам, а вашим діткам. Ну що, ми виносимо велику подяку перш за все вчителям. Дітям вчитися. Дітям вчитися, а вам, я не знаю, здоров'я. Велике вам спасибо. Дякую, прийнято. Так, і ще в мене подяка є учням першого, другого, третього і четвертого.